Ви знаєте, крім тих днів, які ми вам розказали, які можна сьогодні відсвяткувати, сьогодні ще можна відсвяткувати дуже важливий день, тому що День Соборності України ніхто не відміняв. Хоча він буде святкуватися не сьогодні, але можна починати єднатися від сьогодні і казати, що ми єдина країна. Так, наша сила в єдності, ми сьогодні вкотре хочемо про це нагадати. І знаєте, можливо, хтось десь призабув, можливо, хтось десь щось не знав. Сьогодні ми детальніше поговоримо саме про цей день. І до нас завітала наша ранкова гостя Людмила Полікарпова, заступник генерального директора з науково-методичної роботи Національної бібліотеки України для дітей. Доброго ранку! Доброго ранку всім, доброго ранку, шановні ведучі, доброго ранку глядачі ранкові, які не сплять, дивляться сьогодні ваші новини і ранок. Хочу привітати всіх, звичайно, що сьогодні у нас переддень свята, бо свято у нас відзначається 22 січня, і воно вже дату має понад 100 років, мабуть, це 102 свято, якщо я рахувала, їдучи до вас на телепередачу. І, звичайно, це свято Соборності України. Воно, звичайно, мало величезну історію. Історію створення цього свята люди йшли до Соборності, до єднання. Саме слово «соборність». А саме слово поєднує в собі єднання, цілісність, неподільність. І навіть ще як релігійне трактування цього слова «собор». Що таке собор? Собор – це об'єднання, де збиралися люди з однією якоюсь думкою, там, з любов'ю до Бога, любов'ю один до одного. Тобто собор, соборність – це таке слово єднання, цілісності, неподільності. І, звичайно, що не можна згадувати, говорити про це свято, не знаючи хоч деяких сторінок віх нашої історії. Тому що це періоди, ви знаєте, 1917 рік, 1921 рік. Це буремні події, революційних подій в історії нашої держави. Почалися вони з 17-го року, коли в Росії цар відмовився від престолу. І, звичайно, тоді в Україні була створена Українська Центральна Рада, яку очолював Михайло Грушевський. І вона відома тим, що вона прийняла відповідні документи. Документи, які мають назву «Універсали». Всі, звичайно, чули, там перший, другий, третій, четвертий універсал. Відповідно, перші ці два універсали говорили лише про автономію України. Третій універсал уже вважав і датувався те, що Україна повинна бути незалежною. Була створена Українська Народна Республіка, але в складі Росії. Але вже четвертий універсал, який схвалили на Раді, це було створення вже Української Народної Республіки, незалежної, самостійної держави. І тому це відбулося 18 січня 2018 року. Але перед тим у 1 листопада на Західній Україні відбулось також створення Західноукраїнської республіки. І тоді ініціатори того об'єднання тієї країни Західноукраїнської республіки, як назвалася УНР, ЗУНР, тоді, звичайно, була ідея про створення соборної, єдиної, незалежної української держави. І, до речі, ще 1 січня 2018 року, також у місті Фастові, відомо, що це було підписання першого такого договору, попереднього договору про воз'єднання, про акт злуки. І він відбувся в місті Фастові, вагончик, якщо там стоїть потяг, до речі, там потяг стоїть, музей зараз створений на базі. Так. І ви знаєте, в традиціях колективу Національної бібліотеки України для дітей не тільки вивчати історію, культуру з книжок, але ми багато колективом подорожуємо і вивчаємо історію України. І ми були в музеї вагончику, вивчали історію. Там, звичайно, такий він імпровізований. Це був штаб директорії, тоді такий стіл стоїть, зібрана колекція монет, одяг, речі такі, громада міста Фастова і підтримує такого цього музею, який цікавий, дуже цікавий. Зараз там і потяг я зробила для нього, і такий музей, вагон-музей величезної події, підписання першого вступного договору акту злуки України УНР і ЗУНР. А ось дивіться, якщо говорити саме не про документ, а вже про народ, з чого розпочиналася саме їх реакція на такі... Звичайно, після цього, що було прийнято, вже, мабуть, через місяць, було прийнято величезна подія на Софійському Майдані. Величезна подія, яка проголошувала воз'єднання двох держав УНР
УНР і з УНР. І, звичайно, тоді зібралася величезна маса людей. І були, як я читала, були і військовий парад, навіть була піхота, кінота, і артилерія, якісь гармати були тоді такі величезні. Величезна була подія для України, і яка відзначалась і відзначається по сьогодні. Але відзначатися вона починала, мабуть, десь із 99-го року. Але перше таке величезне відзначення цієї події було заснування свята з 99-го в 90-му році. Якщо ви пам'ятаєте, може ви не пам'ятаєте, був створений величезний ланцюг, ланцюг єднання, так, де мільйони людей, взявшись за руки від Києва до Львова, так і утворили ланцюг єдності. Це надзвичайно. І зараз також відзначається, вже на мості Потоня таку роблять, такі ланцюг єдності, але з'єднують лівий берег і правий берег. Ну, так відзначається це свято. Але хочу сказати, що в ті періоди, важкі такі буремні періоди історії, там можна поділити її на декілька етапів, коли була створена Центральна Українська Рада, де очолював Михайло Грушевський. І, до речі, цей четвертий універсал був проєктом саме його документу. Він створив цей документ, четвертий універсал, де проголошена і незалежність Української Народної Республіки, і там визначені основні пріоритети подальшої їх діяльності. Але після того період попадається Гетьманщина. Тобто Гетьман, коли був Павло Скоропадський, був очолював період із 18-й рік, там невеликий частинок проміжок часу, майже рік, очолював Україну. І хочу сказати, що незважаючи на те, що там була і війна, зрозуміло, що і відсутність коштів будь-яких, але українська держава приймала такі рішення, які вбачало розвиток держави в створенні інституцій освітніх і культурних. Ще в 17-му році була створена Українська академія мистецтв, а вже при Скоропадському були створені і два університети. Університет в Кам'янець-Подільському і університет народної освіти, він мав назву. Були створені і музей, була створена бібліотека, національний архів, і театр, і симфонічний оркестр. І, зокрема, що стосується національної бібліотеки, сьогодні ця бібліотека існує, це бібліотека імені Вернадського, всім відома. Вона була створена у 18-му році, вже не пам'ятаю по даті. Ось, але хочу сказати, що не можу не перевести паралель до сьогоднішнього часу, оскільки в ті часи створювалося, розуміло, керівництво України, що розвиток країни, розвиток економіки залежить від культури і від освіти. Але сьогодні у нас чомусь відбуваються процеси наоборот, це моя болюча тема, тема того, що відбувається закриття, реорганізація закладів культури в Україні в зв'язку з децентралізацією, в зв'язку з проведенням реформи, в зв'язку з створенням територіальних громад. Тому, можливо, мене почують ті, хто опікується цими питаннями, про те, що сьогодні, що в історії нашої держави відбувалися важкі роки, навпаки, створення культурних інститутів, в цьому розвивалося, вбачався розвиток за освітою, за культурою і економіки. Тому б хотілося б, бо у нас незвичайна ситуація, сьогодні закладами культури просто йде тотальне закриття в зв'язку із недофінансуванням чи з відсутністю інших причин, особливо дитячих бібліотек. Бібліотеки завжди знаходилися в радянські часи, це було приміщення в території центру міста, мали відповідні умови. За роки незалежності хочу сказати, що бібліотеки, як всі обласні бібліотеки, це мережа спеціалізованих бібліотек для дітей обласних, вони мають відповідні приміщення, вони відремонтовані, вони мають чудовий фонд, вони мають чекання колокації, я вже не говорю про різні креативні форми роботи. Але, на жаль, у нас є ситуація з Вінницькою обласною бібліотекою для дітей. Вона орендувала приміщення у місті. Місто не погодило, не продовжило оренду. Бібліотека знаходилася в центрі, була зупинка, називалась обласна бібліотека для дітей, надзвичайно популярна. Тепер бібліотеку виселили, передали їй зовсім інше приміщення, скоротили штат. Рішення обласної ради, оскільки обласні бібліотеки підпорядкуються обласним радам, було прийнято рішення про реорганізацію. На сьогодні ситуація невідома, наскільки діє обласна бібліотека, чи вона об'єднана із юнацькою бібліотекою, чи вона об'єднана, чи вона взагалі як
юридична установа припинила своє існування. Разом з тим, буквально нещодавно дзвінок, просто це така трохи перехожа від содерності, але воно актуально, тому що буквально Полтава, якщо чуємо на Полтава, вони також хочуть провести реорганізацію, об'єднавши бібліотеки і в одну якусь територію, і відповідно хочу завершити, що саме дитяча аудиторія, дитяча бібліотека потребує особливих умов, особливого простору. Ми не можемо сьогодні об'єднувати дорослих і дітей, тому що це специфіка літератури, специфіка поведінки самої дитини в бібліотеці і тому подібне. Тому, відійшовши вже від теми, все-таки хочу повернутися до теми соборності, що все-таки ми повинні бути разом, і ми повинні, дивлячись на уроки історії, брати ті уроки, які позитивні, які будуть для розвитку нашої країни, для розвитку наших дітей, для розвитку взагалі нашої держави як суверенної, незалежної. Але хочу сказати, що у нас сьогодні буквально анонс відбувається у нас. Всеукраїнська акція. У вас в бібліотеці? В бібліотеці об 11 годині відбудеться акція всеукраїнська єднання, яка має на меті зробити таку естафету подорожі Калужського рушника. Звичайно, Національна бібліотека як науково-методичний центр займається історією цього питання, чому Калуж тут з'явився. Проводить щорічні науково-практичні конференції з різних питань, і базами бібліотеки є різні обласні бібліотеки різних областей. І в минулому році в жовтні була ця база Івано-Франківська обласна бібліотека для дітей. І відповідно в відповідних локаціях були виїзні засідання, і ми побували в місті Калуш. Надзвичайно чудове місто, чудове тим, що розвивається інфраструктура, культурна інфраструктура. Чудові, відремонтовані, класичні, креативні бібліотеки для дітей з сучасними просторами, сучасною літературою, з доступом до інтернету і так далі. І звичайно, що ми були по інших закладам культури, зокрема і фаховий коледж культури і мистецтв. Цей фаховий коледж культури і мистецтв, звичайно, і готує спеціалістів для бібліотек, тому було цікаво і директорам обласних бібліотек, і цікаво зацікавленість і Калужського коледжу культури, у них, так би мовити, потенційні кадри, а ми потенційні роботодавці. Але тоді нас зустріли величезною такою подією, коледж мистецтв, звичайно, це талановиті, культурні люди, діти. І тоді була презентація величезного рушника, рушник єдності. Вони створили цей рушник технікою фелтінг. Це якесь валяння на тканині. Він має довжину 12 метрів. 12 метрів? 12 метрів, ширина його метр. А на ньому зображені, центр зображено герб України, герб Калуша і герб коледжу. А по бокам зроблені орнаменти 22 регіонів України. Там різні такі орнаменти зображені. Там листочки, маки, жолуді, листочки дуба і так далі. Тому ці орнаменти, вони вони величезні. В кожному ж регіоні є свій орнамент, якраз цими розписано, орнамент, так? І вони з кожного регіону, 22 регіони, оці регіони. Його, звичайно, і він був занесений, цей презентація була його десь в 2001 році, до Дня вишиванки, і був занесений до Книги рекордів України, як вперше такий створений рушник. І коли ми побували в цьому, тоді виникла ідея, це ідея генерального директора нашої бібліотеки, Івана Гордієнко, для чого він тільки знаходиться у вас. Давайте зробимо цю естафету єдності, тому що це рушник єдності, який об'єднує всі регіони, що актуально і до Дня Соборності України. Зробимо його подорожуючи естафету по всіх бібліотеках. І, звичайно, можна говорити про рушник, про традиції, про культуру, про з'єднання біля того рушника, різні теми, різні літератури. Традиції Західної України до Східної будуть. Так. І чому сьогодні актуально? Дивіться, ми запросили, сьогодні до нас їде також делегація, як їздила 102 роки назад із Івано-Франківська. Приїде мер міста на урочисту цю церемонію відкриття естафети всеукраїнської, приїде директор коледжу, прийдуть працівники, автори, ідеї, викладачі і ті, хто безпосередньо виконував, здійснював студентами, більше півроку робили цей рушник. І естафета буде передаватися, як не символічно, від Івано-Франківська через місто Київ, через Національну бібліотеку, отримує Запорізька обласна бібліотека для дітей, юний читач, Запорізької обласної ради. Тобто, ви уявляєте, яка паралель проходить між тими подіями і сьогоднішніми подіями.
Калуш в'єднає, бачите, рушником. Західна Україна єднає. До речі, ідея створення соборності була від Західної України, приєднання до Української Народної Республіки. І на завершення, що хотів би запитати, чи реально зараз зробити таку ж саму акцію, як «Живий ланцюг», чи все ж таки нереально вже зробити це? Ви знаєте, ну сьогодні, мабуть, нереально. Чому? В зв'язку з умовами, пандемічними умовами. А якщо забрати цю? Якщо це звичайно, що реально і буде актуально сьогодні дуже. Такий ланцюг зробити, це ж мільйони людей тоді стояли на вулицях, на дорогах, такий ланцюг єдності. Тобто, да. До сторіччя, мабуть, не зробили такого величезного і пафосної, а можна зробити вже. Скажіть, будь ласка, от ви сказали, що в Києві буде цей рушник, правильно? Він буде бути через Київ. Можливо, ми зараз можемо анонсувати приблизно коли, щоб наші телеглядачі також змогли долучитися до того, щоб подивитися. Ну, це безпосередньо буде, він буде в бібліотеці Національна бібліотека України. 22-го. Він буде сьогодні. А, сьогодні вже? Сьогодні буде 12 години відкриття цього заходу. Сьогодні, то коли сьогодні буде? Він буде період десь майже місяць буде експонувати. Навіть цього місяця можна прийти подивитися. Можна прийти подивитися і, звичайно, ми будемо розповідати і показувати цей рушник. Да? Клас! Тобто така акція у нас відбудеться, акція єдності, всеукраїнська акція, естафета, яка буде подорожувати бібліотеками і об'єднувати навколо України, навколо наших ідей, наших українців. Ви вирішили вже зробити цей ланцюг, але через рушник, знаєте, ну, вже у нас імпровізований рушник, ланцюг буде, але в такому, ланцюг також буде. Але ж, якщо сьогодні говориться, що українцям важливо бути, і не тільки українцям, як наші пращури були українцям, а важливо те, щоб і наші діти були українцями, і жили в Україні. Клас. Ми вам ще раз дякуємо і хочемо нагадати нашим телеглядачам, що у нас буде дуже унікальна можливість подивитися на всі орнаменти в Національній бібліотеці. Бібліотеці для дітей. Приходьте всі, місяць часу у нас буде в Києві, далі поїде в Запоріжжя, правильно? Правильно. Далі в Запоріжжі можна буде подивитися, відповідно, унікальний експонат буде по всій Україні. Ми нагадаємо, що у нас сьогодні в гостях була Людмила Полікарпова, заступник генерального директора з науково-методичної роботи Національної бібліотеки України. Дякуємо вам вкотре за перегляд цього відео. Повірте нам дуже приємно, коли ви реагуєте, коли ви пишете свої коментарі і коли допомагаєте нам створювати контент ще кращим. А ще ми дякуємо вам за ось такі класні вподобайки і за ваші дзвіночки. А ми і надалі будемо готувати для вас корисну та цікаву інформацію.